Розпочалось з того, що про зникнення дружини поліцію повідомив чоловік. Йому здалося дивним, що жінки немає вдома у вихідний день. Працювала вона в державній медичній установі, тому зволікати не став. Одразу того ж дня, у неділю 19 лютого, звернувся до відділку із заявою, що його 42-річна дружина зникла. Протягом дня він із родичами шукав дружину, не міг знайти, в зв'язку з чим виникла необхідність допомоги працівників поліції. Після виїзду працівників поліції до місця проживання даного громадянина вдома знаходились двоє дітей, тобто неповнолітня дівчина і повнолітній хлопець. При огляді приміщення за участі батька у кімнаті, де безпосередньо відпочивала жінка, було виявлено плями бурого кольору, що насторожило працівників поліції. Тому даних громадян було запрошено до відділу поліції для відібрання пояснення. Коли правоохоронці оглядали помешкання зниклої, були знайдені інші шокуючі докази. У підвальному приміщенні будинку натрапили і на одяг потерпілої, на якому були плями бурого кольору. Після відібрання пояснення в відділі поліції дані особи зізнались у скоєнні вбивства своєї матері. Під час дачі пояснень вони повідомили, що мотиви скоєння даного кримінального правопорушення було те, що дівчина скоювала неодноразово правопорушення, і мати вирішила звернутися до правоохоронних органів, щоб притягнути її до відповідальності. Так як вона намагалась уникнути відповідальності, тоді разом з братом вирішили вбити матір. Опитування сусідів слідству не допомогло. Люди тієї зловісної ночі нічого не бачили, бо спали та й не чули ані підозрілого шуму, ані крику. Однак звістка про те, що діти підняли руку на матір, вмить розлетілася містом і шокувала громаду. Про вбивство жінки у місті Хуст, яке скоїли її власні діти, відомо на Закарпатті чи не кожному. Аби приховати сліди тяжкого злочину, син і дочка несли бездиханне тіло своєї матері чималу відстань. Принесли вони його ось сюди. Майже 3 кілометри подолали діти, аби позбутися тіла вбитої матері. Ще у квартирі загорнули її у простирадло і віднесли до річки Ріка на околиці міста. Викинули тіло у водойму. Наступного дня жінку знайшли. Приблизно на цьому місці під Кривським мостом водолази і знайшли тіло мертвої жінки. 18-річний син та 15-річна донька били матір скалкою і нанесли ножові поранення. По даному факту було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Даним особам 20 лютого було повідомлено про підозру у скоєнні особливо тяжкого злочину, тобто передбаченого частиною 2 пункту 12 статті 115 Кримінального кодексу України. Обрано запобіжні заходи тримання під вартою на строк 2 місяці. Проведено слідчі експерименти з даними особами. На даний час триває досудове розслідування, буде призначено ряд судових експертиз, зокрема судово-психіатрична експертиза. Інформацію про те, що жорстоке вбивство причетне до смертельної гри синій кит, правоохоронці спростували. Вони перевірили і переписки дітей у соцмережах. Втім, виявили, що діти справді боялися покарання батьків за скоєні правопорушення. І найбільше налякало їх те, що мати і батько рано чи пізно здадуть їх у поліцію. Це і стало мотивом вбивства. Шокував поліцію той факт, що брату і сестрі обоє батьків заважали. Зі слів полісменів, син та донька планували згодом позбутися і батька. Сусіди, які добре знають родину, у це не вірять. Вони й досі не можуть оговтатись від того, що сталося. Тих дітей ми бачили з пелюшок. Я можу про цих дітей, двох дітей, тільки добре сказати. Богданчик, я тут сама жила дуже довгий час. Треба щось принести. Богданчику зроби, треба щось поправити. Богданчику зроби. Добрий день, ніколи не пройшло. Без одного слова він завжди все був напоготові допомогти тобі. Тамара дівчинка була така, є вона така, вона була така. Ну, вона така гонорова дівчинка була, ну, як дівчатка всі. Батьки не курящі, не п'ющі. Як вам сказати, завжди ті діти ходили з ними на відпочинок. Нормальна родина, нормальна сім'я. Я кажу, бо я не можу одоспатися, я вже 4 сутки не спала від цього всього. У такому шоці, що в шоці. Люди вважають, що тут без наркотиків не обійшлося. Я в цьому впевнена. Тому що наш мікрорайон так і називають. Ну, не знаю, на українській мові, клак наркоманів. Тому що в нас є такий стадіон у США. І там вечором можна побачити,
які там дітки збираються. Однак у школі таку інформацію спростовують. Вчителі не помічали, аби 15-річна учениця вела себе підозріло. Ні школа, ні інші якісь організації не мають права визначити, чи є дитина під впливом алкогольного чи наркотичного сп'яніння без присутності дорослих. Підозрюваних таких не викликали, оскільки вони були присутні на уроках поза школою. І класний керівник 10 класу, де навчається дівчина, і загалом керівництво школи не дають їй поганих характеристик. Всі як один кажуть, претензій до дитини не мали та й не мають. Оскільки школу вона відвідувала, і якщо були пропуски, то всі були узгоджені з батьками. Класний керівник завчасно повідомляла. Навчалася посередньо, середній бал мала 7,6. Тобто з якихось предметів встигала, займалася у шкільній секції з волейболу, приймала активну участь, захищала честь школи, саме в спортивних змаганнях, неодноразово. У школі розповіли і про юнака, адже він випускник закладу. Різні думки, але так само він в учнівському самоврядуванні приймав участь, оскільки допомагав і в озвученні різних масових заходів. Сам з батьком ремонтував апаратуру по можливості, що могло, бо був в нього до цього хист. Поступив навчатися на державний у Кам'янець-Подільськ. Наразі поліція з'ясувала, що хлопець покинув навчання у виші ще місяць тому. Причини правоохоронцям невідомі. Щодо причетності дітей до наркотиків, то слідчий каже наступне. Від даних осіб відібрано біологічні зразки на проведення експертиз. Після результатів можна буде повідомити, в якому стані вони були під час скоєння даного кримінального правопорушення. Повідомлень школи щодо вживання даної особи наркотичних засобів ні до правоохоронних органів, ні до служби у справах дітей не було. Тобто ми на даний час не можемо стверджувати те, що вони вживали наркотичні засоби. Слідство наразі триває. Справу в суд планують передати у квітні. Санкція статті за вчинення даного кримінального правопорушення передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Та що з ними тепер буде? Вони пропали, вони теж померли. Бо ніколи, я думаю, що якщо вони вийдуть із цієї кризи, з цього стану, я думаю, що вони собі самі ніколи не пробачать те, що вони зробили.